ефірі новини. Добрий вечір. Сьогодні розпочалось чергове судове засідання у справі вбитого журналіста Василя Сергієнка. Нагадаємо, попереднє було 30 серпня. Тоді апеляційний суд Черкаської області продовжив термін тримання під вартою п'ятьом підозрюваним до 28 вересня. Цього разу адвокати підозрюваних знаходились у залі суду, а не на скайп-зв'язку, як минулого разу. Суд заслухав свідків, звернення і клопотання сторін. Прокуратура вимагала продовжити запобіжний захід на 60 діб. Адвокати підозрюваних змінити його на домашній арешт. Судове засідання перенесли на завтра. Дружина Козанькова, який може підтвердити, що фактично просувати доводи сторони обвинувачення щодо перебування його в розшуку, оскільки він мешкав за місцем мешкання. Ну, підставу для допиту даних осіб. Тим більше, що місце реєстрації, тобто те місце селище Вишеньки, про яке вказує обвинувачений, його взагалі не існує, воно не зареєстровано. Тобто, ну, по суті, його немає. Реєстрації як такої немає. Будівля, якщо і є там, то вона незаконна, вона не збудована. Прокуратура навіть не заявляла таких клопотань про продовження запобіжного заходу. Суд зробив це з власної ініціативи, черговим чином порушивши право на свободу передбачене статтею 5 конвенції про захист прав людини. Оголошується перерва до завтра. До завтра 14:30. Далі в випуску ви дізнаєтесь про таке. Тріщини в стінах та шум. Мешканці будинків по вулиці Пацаєва у Черкасах потерпають від руху вантажівок. У мене дитина є 8 років, вона не може в цій кімнаті знаходитися, вона боїться постійно шуму, грохота, тут відпочивати. У Мартинівці на Канівщині виготовлятимуть паливні брикети для опалення шкіл, садочків та амбулаторій. Його пора, щоб вложитися в строки, все, щоб було нормально. Щоб запустити до осінь, щоб забезпечити наші школи нашим ОТГ брикетами. Прем'єра вистави «Сурогатна мати» у Черкасах стартував театральний сезон. Будемо далі готувати наші концерти різноманітні. Україна, Європа, козацькі і так далі, тому подібне. Тріщини у стінах та шум. Мешканці будинків по вулиці Пацаєва у Черкасах потерпають від вантажівок. Черкасці зверталися до міської ради з проханням заборонити багатотонному транспорту їздити цією вулицею, але отримували відмову. Віталія Ністратенко продовжить. Рух кожної вантажівки чути в квартирі Тетяни. Жінка проживає на 5-му поверсі. У цю кімнату майже не заходить. У нас цей транспорт тут їздить. Всі грузові, великі вантажівки, дуже великий груз. У мене дитина є 8 років, вона не може в цій кімнаті знаходитися, вона боїться постійно шуму, грохота, тут відпочивати. Окрім шуму, вантажівки наносять і матеріальні збитки. Алла Демиденко проживає в приватному будинку по вулиці Пацаєва. Це була у нас дитяча кімната, але ми винуждені були дитину переселити звідси, тому що дуже шумно в кімнаті і йдуть тріщини по стінах. Фундамент укріплялись, що могли робили, але це не дає ніякого результату. Така проблема виникла тоді, коли вулицю Героїв Холодного Яру, призначену для руху багатотонного транспорту, закрили на ремонт. Натомість дозволили йому їздити вулицею Пацаєва. Власне, та дорога є для вантажівок, бо іншої дороги для вантажівок в місті Черкаси немає на сьогоднішній день. Зі слів Сергія Отрешка, ремонт вулиці Героїв Холодного Яру, колишньої Першотравневої, планують завершити до кінця 2019 року, якщо міська влада, приймаючи бюджет наступного року, виділить на ремонт вулиці 40 мільйонів гривень. Першотравнева і так передбачена для руху вантажного транспорту, і з огляду на це вона і була в свій час побудована і ремонтується з огляду однозначно на рух великового транспорту. Якщо ремонт завершиться, і то тоді ми зможемо заборонити рух вантажного транспорту по вулиці Пацаєва. Да. Жителі по вулиці Пацаєва відмовляються чекати і вимагають від влади у найкоротший термін заборонити рух вантажівок по вулиці Пацаєва. Якщо влада не відреагує, ми вийдемо з акцією перекриття дороги, тим самим будемо змушені перекривати дорогу, аби великовантажний транспорт не рухався по цій вулиці. Віталій Аністратенко, Максим Шевченко. Новини. У Мартинівці Канівського району завершують монтаж ліній з виробництва паливних брикетів. Виготовляти їх планують через місяць. Брикетами будуть опалювати дитячі садки, школи та амбулаторії Степанецької громади, до якої входить село. Зі слів її очільника Олександра Єременка, так планують щороку заощаджувати 1,5 мільйона гривень місцевого бюджету.
Начало робочого дня починається з того, що ми включаємо систему, даємо подачу енергії на неї, потім закриваємо, запускаємо, виставляємо температуру. Юрій Слінченко розповідає принцип роботи на лінії з виробництва брикетів. Її монтаж завершили 3 дні тому. З 8 до 5 до 6 часу вечора ми працювали, півчаса обід на місці перехвачували і бігом пере, щоб вложити в строки все, щоб було нормально, щоб запустити до осінь лінії, щоб забезпечити наші школи, нашому ОТГ брикетами. Виробництво почали створювати 3 місяці тому на території колишнього колгоспу. Стіни у цього приміщення селяни звели власноруч. Разом перекрили дах і розчистили територію. Всі тут і шофера працювали, і трактористи працювали. Подай, принеси, це ж скільки замісить бетону, скільки замісить роствору, щоб покласти камінь. Площадку підготовить під установку лінії. Всім наче робота знаходиться покамість. Сергій Кравченко – інженер за освітою. Допоки лінію не запустили, допомагає колегам виготовляти щепи. Деревину для них у селі вирубують обабіч доріг. Сюди подаємо гілки, воно забирає валіками під дію давлення масла. І потім б'є ножом і вже вилітає готовий. Готова щепа. Потім щепу ще раз подрібнюють і засипають у спеціальний контейнер. Тут вона калібрується. Вся лишня, яка попадає, тирса відходу, випадає сюди. Тирса попадає на калібратор, він подає натягу, і йде це все сушиться і поступає на прес. На виробництві задіяно 18 працівників. Зі слів одного з них, Володимира Будника, на перших етапах роботи використовували власні інструменти та техніку. Працював теж своїм трактором, так як на тоді ще не той момент не було. На даний момент треба добудувати кришу, ворота і запустити. Лінія практично запущена, ждемо професіонала, який нам розповість, як там треба його, вже так, як положено. Брикетами опалюватимуть 8 закладів освіти Степанецької громади. Зі слів її голови Олександра Єременка, на закупівлю техніки та ремонт приміщень із місцевого бюджету спрямували 1,5 мільйона гривень. Ми писали на закупівлю цієї техніки проєкт у минулому році на Державний фонд регіонального розвитку, але він, на жаль, по конкурсу не пройшов. То ми тоді прийняли спільне рішення з депутатами і в бюджеті на 2018 рік заклали ці кошти. Річний бюджет, що ми маємо економити по паливу, забезпеченню нашої громади, соціальної сфери, об'єктів, ми клали в закупівлю даної техніки, лінії, зокрема. Працювати планують у 2 зміни, виробляючи 200 кілограм брикетів на годину. Нині у Мартинівці облаштовують побутове приміщення для працівників. Виробництво запустять через місяць. До цього часу сподіваються повністю завершити підготовчі роботи. Ольга Котляр, Федір Коцаба, новини. Пам'ять загиблих десантників, учасників Дніпровської повітряної операції Другої світової війни вшанували сьогодні у Каневі. 24 вересня, 75 років тому, у спецоперації «Бокринський плацдарм» було задіяно декілька військово-десантних бригад. Тоді більшість солдатів розстріляли у небі, а частина опинилась на території ворога. Ідея цього проєкту – вшанувати пам'ять усіх загиблих у Дніпровській повітряно-десантній операції. На сьогоднішній день відома доля 100-200 людей із 5 тисяч тих, які десантувалися. Я у діда був старшим онуком. Коли я підріс, він розповів мені про те, яких десантували, і німці з кулеметів, яких розстрілювали, як вони потім більше 2 місяців по лісам воювали. Дід брав участь в Дніпровському десанті і в звільненні Черкас. Прем'єрою вистави «Сурогатна мати» за твором Володимира Винниченка «Закон» відкрив 87-й театральний сезон Черкаський музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Попереду нові прем'єри, гастролі та концертні програми. Чим цього сезону дивуватимуть театралів, дізнавалась Тетяна Рева. Знаю, але я не хочу скоритись. Мільйони нікчемних гнилих жінок мають дітей, купу дітей. А я голодна, я весь час голодна, мене смокче, голод дитини. П'єсою про материнські інстинкти та почуття обов'язку відкривають актори новий театральний сезон. Ви хочете знатися, що вас так смішить? Не можна! Тепер не можна, колись може довідаєтесь. А тепер вибачте мені, йду я спати, а ви їдьте кататись під місяцем і творити свої фантастичні поеми.
На відкриття сезону чекали глядачі. Анастасія Задніпряна відвідає кожну прем'єрну виставу. Всі вистави бачила, мабуть, практично всі. Слідкую за репертуаром. Люблю дивитися щось із сучасності, але класика є класика, вона вічна. От більше комедії, вони якось краще для нашого такого життя важкого. То, вроді, трошки для розрядка. Артем Чернишов приїхав до родичів з Ізраїлю. Там він також відвідує театри. Серед кіно та театру перевагу надає останньому. Коли я буваю в Черкасах, коли я приїжджаю до Черкас, то із задоволенням ходжу до театру. Я на сцені бачу, як актори вживо виконують дії, грають. Я їх бачу, і мені це подобається. До прем'єри вистави «Сурогатна мати» актори готувалися 3 місяці. Головні ролі виконали Олена Ластівка та Микола Зенчківський. Мені відразу ця п'єса дуже сподобалася. По-перше, своєю складністю, певною стилістикою мови. Тут, бачите, тут вживано дуже багато цікавих слів. Моя героїня Інна, вона, звичайно, вона одержима своєю ідеєю фікс народити дитину від першої жінки, і щоб батьком став її чоловік. Виконавець ролі Юрія Марковича Круглика Сергій Бобров озвучує своє бажання на наступний театральний сезон. Це щоб глядач пішов до наших до нашого залу, і пішов на наші вистави, йшов, і постійно приходив, плескав і отримав задоволення. Таємниці майбутнього сезону відкрив директор театру Петро Ластівка. Будемо гарувати, будемо робити нові вистави, які будемо пропонувати нашим глядачам. Будемо далі готувати наші концерти різноманітні. Україна, Європа, козацькі і так далі, тому подібне. На День Валентина знову зробимо концерт. За словами Петра Ластівки, найбільшим бажанням усього театрального колективу є повернення на оновлені підмостки згорілого театру. Було б краще, якби нас здивувала влада і в кінці кінців подарувала місту повністю відремонтований театр. І ми відкрили б сцену нову, зіграли б концерт або виставу. Це було б найкраще. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. У Черкасах розпочався баскетбольний сезон. Вчора на паркеті Палацу спорту «Будівельник» черкаські мавпи зіграли проти Дніпра у матчі за суперкубок. Вперше баскетбольний сезон стартує із розіграшу кубку. Серія за трофеї буде у 2 поєдинках. На першому матчі була наша знімальна група. Зі стартових хвилин матчу ініціативою на паркеті заволоділи гравці Дніпра. Баскетболістам вдалося закинути до кошика господарів 31 бал. Черкасці завершили першу чверть за рахунку 23-31. Основна роль гри сьогодні через у цілому будували гру через швидкий напад. Хотіли грати швидко, що у нас сьогодні в цілому виходило. Але були і помилки в цей раз в захисті. Будемо розбиратись. Друга десятихвилинка йшла за сценарієм Дніпра. Завдяки зіграності команди, яка провела літню підготовку у повному складі, баскетболісти влучали у кошик 50% за дуги. На велику перерву мавпи пішли за переваги суперників 37-55. Ми достатньо мало часу провели разом, якщо можна так сказати. Ми провели одне тренування, все лише попереду. Ми навіть не збираємось розслаблятись перед другою грою в суперкубку, тому що 25 балів – це не така нереальна різниця, і ми будемо налаштовуватись битись до останнього моменту. В останніх 2 чвертях мавпи спробували скоротити відставання. Через брак реалізації кидків підопічним Максима Міхельсона не вдалося зробити камбек. Дніпряни продовжували нарощувати перевагу та завершили перший матч за суперкубок з рахунком 76-101. Ну, гра вийшла результативною. Гра вийшла результативною, особливо для нас. Дуже приємно бачити відсоток 2-очкових, фактично 60%, це дуже добре. 100 балів, звісно, для початку сезону, для другої гри це багато. Я так розумію, наступна гра відповідь з мавпами буде інша гра, тому що команда буде готуватись. Вона не продемонструвала всю силу сьогодні, і я впевнений, що це буде зовсім інша гра. Дніпро сьогодні був сильніший. Дніпро сьогодні було сильніше, Дніпро сьогодні швидше. У нас взаємодія, взаєморозуміння було найбільш вищому рівні, чим у нас. Дніпро був готовий до сьогоднішнього матчу, а ті 25 балів краще, ніж ми. Чи могли ми програти сьогодні менше? Не думаю, що ми могли б сьогодні виграти. Програти менше могли. Тому що ось цей недолік взаєморозуміння, якісь взаємодії на паркеті, які неможливо зробити за помахом чарівної палички за добу.
Матч відповідь за суперкубок відбудеться в Дніпрі 30 вересня. Олена Нечитайло, новини. Такі новини на цю годину. Дякую за увагу. Затишного вечора.